Взяла для чоловіка туалетний стілець, каже хмельниченка Тетяна Євтушок. Взяла стілець туалет для свого чоловіка, який інвалід першої групи чорнобильський. От йому нуждається в такому кріслі стільці, бо він лежачий. Взяла в оренду цей стілець на 3 місяці. Про центр дізналася напередодні, говорить Тетяна. Я дізналася вчора, і сьогодні прийшла. І от, і, ну, сука, 15 хвилин. За словами фахівця з фізичної реабілітації Центру соціального обслуговування Миколи Вахрамєєва, люди замовляють у них фітпалець до інвалідних візків. Сьогодні в мене перший день відкриття було 5 клієнтів, отримали протипролежневий матрац, жінка отримали люди інвалідний візок для батька, для перевозу в Київ на операцію. Отримала тільки що при вас жінка крісло туалетне. Отримала в мене людина отакий ролатор. У центрі є електричний підйомник, розповідає Микола Вахрамєєв. Функціональне ліжко медичне, підйомник електричний, ролатори, ходунки – це різні речі, інвалідні возики. Милиці, палиці. Люди можуть приносити реабілітаційні речі, які були у вжитку, розповідає директор Хмельницького міського територіального центру Дмитро Старцун. Мешканці нашої територіальної громади, якщо в них є непотрібні засоби реабілітації, можуть принести, ми їх приймемо, в деякій мірі відновимо, відремонтуємо. Технічні засоби реабілітації можуть взяти особи, в котрих є направлення, в котрих є медична довідка від лікаря, де вказано, що дана особа потребує засобів реабілітації. Це може бути навіть людина без встановленої групи, до встановлення, якраз перехворівша на деякі хвороби людина. Це не обов'язково мати групу інвалідності. За словами Миколи Вахрамєєва, на наступний день роботи центру вже записалися 4 клієнти. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.